Поки всі бігають за хайпом навколо презентації Vivo X300 Ultra, я дивлюсь на свій Vivo X100 Pro, якому майже 2 роки, і ставлю собі одне питання: а чи є сенс міняти? Сьогодні я розкажу, як живеться з китайським флагманом у 2026-му, чому iPhone 15 Pro Max програє йому в зв'язку і як виправити автономність після останнього оновлення. Маленький спойлер, цей відос буде гарячим, тож, щоб не пропустити наступні розноси гаджетів, оформіть підписку прямо зараз. Поїхали! У мене в руках унікальна версія на 16 ГБ оперативної та 1 ТБ внутрішньої пам'яті. Чому вона унікальна? Бо тільки в терабайтнику стоїть пам'ять LPDDR5T. Вона на 13% швидша за звичайну 5X. Іронія в тому, що на момент виходу навіть Snapdragon 8 Gen 3 її не розкривав. А цей Dimensity 9300 зміг. Це досі найшвидша зв'язка, яку можна знайти. З цим залізом інтерфейс працює неймовірно. Багато хто боїться купувати китайців через відсутність деяких бендів. Для тих, хто не в темі, бенди – це як смуги на дорозі, по яких їде сигнал до вашого оператора. Немає потрібної смуги – немає зв'язку. Так, тут немає 20-го, але камон, у нас в Україні він зараз не використовується. Зате є 7-й бенд, який зазвичай вирізають, але тут він є і лупить чудово. В цьому Vivo маємо 2 фізичні сімки, ніяких E7. Це олдскульно, але ж і надійно. Там, де iPhone 15 Pro Max починає заїкатися і втрачати мережу, цей Vivo впевнено тримає сигнал. Wi-Fi та GPS просто моноліт, перевірено за 2 роки в найгірших умовах. Vivo X100 Pro отримав 2-діапазонний GPS, а також розширену підтримку Galileo та Beidou з додатковими частотами. Це один з найповніших GNSS наборів свого часу. Працює чудово. Origin OS – це як iOS на астероїдах. Чи зручно? Дуже. Але є нюанс – української мови в системі немає. Живемо на англійській або російській. В системних додатках буває проскакують іерогліфи, але Google сервіси вмикаються легко. Android Auto також є, ніяких танців з бубном. Ще гарно запозичили у Apple функцію по типу Dynamic Island біля камери. Працює в основному з системними додатками. Але що дратує? Це те, коли вмикаєш точку доступу, цей острівець просто прилипає і бісить. Я знайшов, як це вимкнути. Дивіться сюди. Перейдемо до автономності. У моєму Vivo X100 Pro за майже 2 роки активної експлуатації залишкова ємність акумулятора складає 95%. Це дуже хороший показник, враховуючи, що в комплекті йде швидкісна зарядка на 120 Вт. Так, це вам не айфонівські акумулятори, тут все круто. Давайте я виведу для вас швидкість зарядки. З корисного на Vivo ми можемо виставити верхню межу заряду. У мене цей показник зафіксований на 85%, для того, щоб не так вбити акум. Також тут є обхідна зарядка для тих, хто любить грати в ігри. Ну і звісно ж, цей флагман має підтримку безпровідної зарядки на 50 Вт та реверсивну зарядку. Проведемо декілька тестів для наглядності. 2 години YouTube відео у Full HD 60 кадрів на секунду на максимальній яскравості. 1 година зйомки 4К 30 кадрів.
Також покажу, скільки витратили заряду на Genshin Impact в автоматичних налаштуваннях з увімкненим ультраігровим режимом. Таким чином ми отримуємо наступні результати. Після останньої прошивки акум почав танути. Частково рішення є. Йдемо в налаштування, керування системою та оновлення, розумна обчислювальна платформа. В розділі Multi-Turbo вирубаємо модуль прискорення на основі Qi та Art++ Turbo. Ще рекомендують вимкнути інтелектуальну службу в меню «Інтелектуальне управління можливостями». Також я раджу почистити системний кеш через Recovery та примусово завершити глибоку оптимізацію. Все, магія Qi більше не жере ваш заряд, а телефон починає жити краще. Після цієї останньої прошивки та налаштувань, які я рекомендую, стало набагато краще, і телефон показує від 6 годин активного екрану, тобто мені його вистачає на добу. Подивіться на цей блок камер. Це один з тих смартфонів, які називають шайбофонами, але цей блок камер тут не просто для вигляду. Vivo X100 Pro вважався найкращим камерафоном у світі до першої половини 2024 року. Поки X300 Ultra хайпує на зумі, я покажу вам, який X100 Pro з оптикою Zeiss робить фото та відео, від яких у власників iPhone 15 Pro Max починає сіпатися око. Давайте розпочнемо з фронталки. Селфі на iPhone 15 Pro Max. Запис відео на фронтальну камеру Vivo X100 Pro. Фокус тут фіксований, тобто автофокуса немає. Перейдемо до основного блоку камер. Тут я вставлю фото та відео, від яких я просто балдію. А тепер до нічних тестів. Що ж нам може запропонувати iPhone 15 Pro Max в порівнянні з X100 Pro? Давайте зрівняємо їх лоб в лоб. Спочатку тестуємо фронтальну камеру. Запис на фронтальну камеру Vivo X100 Pro. Відео записується в 4К 60 FPS. Фото на iPhone 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max. Відео в вечірніх умовах. Записую 4К 60 FPS. Глянемо, що нам пропонують основні блоки камер.
Основна камера Vivo X100 Pro. Ультраширик. 1X. 4.3X. Один Х. Ультраширик. 1Х. 4.3Х. Фото на iPhone 15 Pro Max. Основна камера iPhone 15 Pro Max. Ультраширококутна. 1Х. 5Х. Один Х. Ультраширик. 1Х. 5Х. Також хочу показати макроможливості цих апаратів. Хочете роздивитись оригінали фото в повній роздільній здатності? Це все вже чекає на вас у моєму телеграмі. Ми там спілкуємось 24/7. Посилання в описі. Залітайте, буде цікаво. Vivo X100 Pro – це смартфон для тих, хто не боїться китайця і хоче максимум технологій. X300 Ultra – це круто, але мій досвід показує, що цей апарат ще актуальний на всі 100. Друзі, ваші коменти та репости – це буквально те, що штовхає наші відео вгору. Окремо вдячний за потужну підтримку донатом. Дякую, що вкладаєте ресурс у розвиток гаджетарні. Тож Vivo X100 Pro залишиться в минулому. Але це лише один кадр нашої історії. Наступний уже готується. А пахне як вкусно.